серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Зламана платівка. Ось так коментує постпред України при ООН те, що говорять російські терористи, в чому звинувачують Україну. А на Путіна чекає шок, бо він так розраховував на дещо, але в нього нічого не вийде. Це говорить Курт Волкер. А в Криму російська окупаційна влада не справляється ні з чим. Та й розуміє, скоро їй і давно взагалі вже було пора на вихід. Про це не тільки ми будемо говорити найближчі години. Для вас продовжує працювати я, Ірина Узлова, вся команда 24-го, Денис Попович, Ахтем Чийгоз будуть гостями цієї студії, тож їх, будь ласка, теж чекайте. А ми поговоримо про те, що Лавров, який називає себе міністром закордонних справ Російської Федерації, насправді є яскравим представником брехливого терористичного кремлівського режиму, говорить на полях Радбез ООН і що йому відповідає Україна. Зламана платівка Лаврова про інсценовану Бучу безперервно гримить на московському грамофоні. Зараз я цитую слова постпреда України в ООН Сергія Кислиці. Очільник МЗС країни-агресора Сергій Лавров зробив обурливу чергову заяву про падіння Іл-76 та Україну, порівнявши інцидент із військовими злочинами окупантів Бучі. Ви собі уявіть рівень цинізму, ненависті до нашого народу, геноцидності всіх їхніх дій і висловів. Йому відповів наш постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Значить, головний російський дипломат Сергій Лавров, який чомусь і світ його ще вважає дипломатом, він зараз перебуває в Нью-Йорку, до речі, да, так до слова, йому туди можна прилетіти, його не арештовують, на засіданні Ради безпеки ООН. І він там заявив, що Україна збила російський літак Іл-76 в Білгородській області. При цьому це ще не все. Лавров, за його версією, Київ нібито знав про те, що на борту нібито перебувають полонені українці, однак заперечується. До такого дна, звісно, здавалося, що вже опуститися не можна. Але завжди вам кажу, пам'ятайте, що те дно, яке пробуває Росія, воно набагато глибше Маріанської западини, і пора вже встановлювати нові рекорди в ось таких глибинах. Не хотілося б, щоб повторилася історія квітня 2022 року, говорить Лавров. На секундочку уявіть, коли після інсценування в Бучі, пам'ятаєте, як вони так і на своїх всіх пропагандистських каналах, і на всіх міжнародних майданчиках, де їм чомусь досі місце? Це вже просто риторичне питання функціонування цих інституцій насправді. Були показані тіла людей, чиї прізвища ми досі не можемо отримати. Так от українська сторона, говорить Лавров, стала замітати під килим усі наслідки після того, як стало відомо, що там були українські військовополонені, вони не могли не знати про це. Ось таке, говорить Лавров. І нагадаю, що, як я вам півгодини минулої нашої студійної години розповідала, що заявляє офіційно український омбудсмен, Дмитро Лубінець, що Україна не може підтвердити, що на борту були українські військовополонені, що Російська Федерація повністю, лише вона відповідальна і та сторона, відповідно до Женевських конвенцій, до моменту передачі полонених відповідальна за їхню долю, за все, що з ними відбувається, допоки вони знаходяться в тому чи іншому вигляді на їхній стороні. Ну і взагалі всі ці версії росіян, вони просто не підлягають здоровому глузду, а от критиці і розвінчувані, так цілком. Перед України в ООН Сергій Кислиця, коментуючи брехливі висловлювання Лаврова в ООН щодо падіння Іл-76 та вбивств Бучі, ви гляньте, да? І просто вони, які вчиняли такі злочини і продовжують їх вчиняти на тимчасово окупованих територіях, ще й потім не стидаються порівнювати зі своїми злочинами свою ж брехню. Отут вони й проколюються, як на мене, коли вони свої чергові злочини і оману порівнюють з такими ж аналогічними своїми діями. Так от, заявив Сергій Кислиця, що літак Іл чекає на російського міністра закордонних справ, і це неминуче. Фон Лавров, чий літак Іл Ільюшин ось-ось вилетить з аеропорту Кеннеді, завершує свою відпустку у вільному світі скоріше з пхиканням, ніж із тріском. Його зіпсована платівка про постановочну Бучу продовжує лунати в московському грамофоні, а його скиглення про злих англосаксів викликає артрит. Це написав наш Сергій Кислиця в соцмережі X. Рада безпеки, якою б не досконалою вона не була, проте розглядатиме питання, доведені до її відома у міру необхідності. Іл чекає на вас, це неминуче, додав постпред України в ООН. А на Путіна чекає шок. Якщо Путін вважає, що американська допомога Україні заблокована, то на нього чекає здивування і шоковий стан.
Військова допомога США Україні наближається. Курт Волкер впевнений, що військова допомога від США Україні, заблокована у Конгресі через суперечки щодо міграційного законодавства, наближається і не потрібно боятися. Про це почесний науковий співробітник Центру аналізу європейської політики та провідний експерт з питань зовнішньої політики та національної безпеки США, який був спецпредставником США з питань переговорів щодо України у 2017-2019 роках, а також послом США в НАТО у 2008-2009 роках, пише у своїй колонці на платформі СЕПА. Чому я можу бути таким впевненим? Тому що переважна більшість республіканців і демократів в обох палатах Конгресу підтримують її, і ніхто не хоче знову голосувати з цього питання в рік президентських виборів. Для всіх зацікавлених сторін це означає, що схвалити краще раніше, ніж пізніше, пише Волкер і зауважує, що українці та інші європейці не безпідставно занепокоєні, адже Конгрес все ще не проголосував за затвердження нового пакету підтримки на 61 мільярд доларів, але Волкер каже, завжди є план Б. Почуємо. Але більшість як республіканців, так і демократів підтримують дію, а не бездіяльність. Після того, як остаточна угода буде укладена в Сенаті, в Палаті представників, все ще будуть торгуватись. Але, як уже згадувалося, цей пакет має бути винесений на голосування в обох палатах і отримати підтримку більшості, що розблокує допомогу Україні та Ізраїлю. Адміністрація Байдена насправді має інші засоби підтримки України. Якщо угода не буде досягнута, адміністрація може скористатися повноваженнями щодо надання Україні коштів на озброєння потреби в рамках вже ухваленого закону про ленд-ліз. Вона може оголосити більше обладнання надлишковими оборонним обладнанням, а потім передати його замість того, щоб використовувати повноваження на скорочення для покриття витрат на їх заміну. І вона може використати інші види надзвичайних повноважень щодо витрат на національну безпеку. Однак жоден з цих варіантів не є ідеальним. І Конгрес, і Білий Дім вважають, що найкращим підходом є ухвалення нового законодавства про додаткові видатки. Якщо президент Путін вважає, що американська допомога Україні заблокована, на нього чекає шок. Денис Попович, військовий оглядач, чекає на включення до нашого ефіру і з радістю його вітаю тут. Пане Денисе, добрий день, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пане Денисе, Дмитро Лубінець, український омбудсмен, коментуючи черговий воєнний злочин Російської Федерації, брехню та маніпуляції навколо цього в ефірі нашим колегам загальнонаціонального марафону з офіційної позиції, говорить різні моменти, серед них, що відповідальна до остаточного моменту обміну за Женевськими конвенціями та сторона, яка утримувала військовополонених, що в Україні немає підтверджень, що на борту Іл-76-го збитого над впавшого над Білгородською областю перебували українські військовополонені. Ще говорить, що Україна звертається до ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу падіння військового літака Іл-76. Сам Лубінець проводить паралелі з Оленівкою. Там теж Міжнародний комітет Червоного Хреста. Здається мені, що так і не наблизився. А коли наблизився, то вже ж не було ніяких доказів. Да? І тут Сергій Лавров, який перебуває якраз в Радбезі ООН в Нью-Йорку, міністр закордонних справ РФ, каже, це все українські терористи. Вони вчинили інсценування в Бучі. Вони вчинили і інсценування з Іл-76 і знали, що на борту літака, мовляв, за словами брехливого Лаврова, перебували українські військовополонені. Пане Денисе, а куди звертатися потрібно? Бо я щось не розумію. Звертатися з якого приводу? З приводу чесного об'єктивного розслідування, куди українська сторона наполягає, аби були залучені міжнародні експерти, зокрема до інциденту з літаком Іл-76 в Білгородській області. Бо Росія всюди бреше і окуповує міжнародні майданчики. Який сенс? Ну, Росія бреше, це абсолютно так, і на превеликий жаль, вона навряд чи допустить на місце катастрофи міжнародних розслідувачів. Ну, звертатися треба там в ті інституції, в ті інстанції, куди Україна збирається звернутися. Про це вже йшла мова, але знову ж таки хочу повторити, я думаю, що навряд чи Російська Федерація допустить міжнародних розслідувачів на місце катастрофи, оскільки огляд цього місця, він відразу поставить під сумнів їхню основну версію про те, що Україна збила літак з власними військовополоненими. Абсолютно точно, оскільки навіть огляд тих світлин місця аварії, так, і місця падіння цього літака, його вибуху, вказують на те, що ця версія основна Російської Федерації стосовно військовополонених,
українських, вона є абсолютно нежиттєздатною та нереалістичною. Але, пане Денисе, тут ми сумнівів навіть не маємо, але вони про це заявили офіційно, щоби що. Як вони можуть свою заяву про те, що на борту буцімто перебували українські військовополонені, використовувати в подальшому і для чого? Щоби приховати якісь свої злочини за цим черговим злочином? В тому числі і так. Ми знаємо те, що Російська Федерація торгує життям людей. Вона торгує життям власних людей, вона торгує життям військовополонених. Ну, от життя для неї не є абсолютною цінністю. І тому все те, що вони зараз роблять, ці вкиди стосовно того, що там були військовополонені, вони можуть використовувати в тому числі для того, щоб приховувати інші злочини. Цілком можливо для того, щоб приховати знищення військовополонених, про які ми ще з вами не знаємо. І в тому числі для того, щоб посіяти збурення в українському суспільстві. Тому що вони чудово розуміють, що тема військовополонених, вона є дуже чутливою. Вони там демонстрували списки, в тих списках були конкретні прізвища. Ну, ясна річ, що там третина прізвищ, то було вже ті люди, яких раніше обміняли, але так чи інакше дві третини залишилися, як кажуть, неверифікованими, так, в цьому сенсі. І це ясно, це удар по родинах, це ясно, це удар по родичах, які очікували на цих людей. І ці родичі були ставити питання, чому не було відповідних заяв від української влади стосовно цієї ситуації. І це, в принципі, може бути приклад поводом для збурення, чого і Російська Федерація намагається створити. Пане Денисе, що взагалі перевозиться ось такими Іл-76-ми? Чи могли там бути ті ракети до комплексів С-300? Бо Вячеслав Володин, спікер Держдуми, каже, це ж взагалі літак з гуманітарною місією. Ну, цим військово-транспортним літаком може ще завгодно перевозитися люди, і зброя, і ракети, і споряджені, і не споряджені. Тобто це, в принципі, багатоцільова машина, і десант там може перевозитись. Це багатоцільова машина, в принципі, великих обмежень нема, лише з огляду на, взагалі, його тонаж, можливість підіймати по вазі певні грузи, певні вантажі. Пане Денисе, журналісти СХЕМ встановили прізвище членів екіпажу російського Іл-76, що впав вранці 24 січня в Білгородській області. Загибель щонайменше трьох із них підтвердили їхні родичі. Екіпаж належав до 117-го військово-транспортного авіаційного полку із дислокацією в Оренбурзі. Там перебували Станіслав Беззубкін, Олексій Високий, Андрій Пілуєв. Загибель буцімто Беззубкіна підтверджує його дружина. Також бачать вони з коментарів у соціальних мережах. Тобто, а це все вкладається ось це те, в ту парадигму дій Путіна, що йому не шкода і власних льотчиків, і власного екіпажу, яких треба вчити не один рік, які і так постійно знищуються методично Збройними силами України. Тобто їм все одно, для того, аби щось провокувати, аби прикрити свої злочини, вони можуть віддати і своїх. Ну, потім посадять якихось там зі шкільної парти. Ну, з одного боку, льотчики – це цінний матеріал, скажімо так, їх треба навчати, і це не один рік. З другого боку, екіпаж військово-транспортного літака в будь-якому разі – це військова ціль. Військово-транспортний літак – це військова ціль. Так, і це однозначно. Це факт. От, і тому у будь-який момент ці льотчики могли бути уражені і впасти, і загинути, таке інше. А шість людей, ну, з огляду на ті завдання, які, очевидно, покладалися для того, щоб створити отакий от інформаційний фон, ну, в принципі, це прийнятна ціна. Так, для них за ціною вони ж не стоять добре. Але хай світ це і глядачі наші теж чують і усвідомлюють. Маємо інструменти дійсно діставати ворога там, де він навіть не чекає. Про це говорить командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у своєму свіжому дописі в телеграм-каналі. Він заявляє, що в нас є інструменти і можливості, і будемо бити там, де ворог навіть на це не очікує. Дедалі більше інструментів та можливостей. Ми сьогодні бачили, що дедалі більше інструментів та можливостей долучилася до цього флешмобу. ТОПСЕ в ніч на 25 січня, близько 11, та там вечора, в них дуже палала нафтобаза, причому так палала, що 8 годин навіть більше гасили. Ну, кажуть, постраждалих жертв немає, але очевидно, що постраждале там є, тому що такий вогонь охопив 200 квадратів. От це дійсно ось така вже, ми бачимо кожен день майже такі новини, методика нашої тактики і складова, про яку писав і Більд, не лише, що ось таких ударів, ось таких знищень по тилу ворога, в самому його тилу буде дедалі більше, і ми бачимо цьому підтвердження. Так, нафтопереробний завод, нафтова база – це, безумовно, військова ціль, оскільки там
скажімо так, відбувається виробництво палива, яке в тому числі буде направлено на фронт. А паливо – це кров війни. Якщо паливо не буде, то відповідно будуть обмеження стосовно пересування механізованих частин ворога. Можна воювати на волах та конях, але сучасні ведення, практики ведення бойових дій, вони передбачають використання механізованих систем, механізації. Тому це все військова ціль абсолютно. І далі виникає питання лише масштабування. Тобто, чим більше таких ударів, тим буде краще. Ой, пане Денисе, їм може сподобатися ця ваша ідея про волів і коней. Вони ж так люблять це з минулого. Так, може, скористаються, бо то залізниця в Гранітному зруйнована, не зможуть тепер возити. Да? Хотіли по трикутнику Волноваха, Маріуполь з Ростова, там щось не виходить. То нафтобази палають. Ну, а що, коні? Що ні? Ну, коні. Можна на конях, можна пішки, можна на тачанках, хоча тачанки – це є... В принципі, винахід на теренах України, батько Махно їх. Тоді відпадає. Не можна. Але так, ну ми з вами жартуємо, але так чи інакше, нафтобази, нафтоперервний завод – це є військова ціль. Там створюється, там виробляється пальне, яке потім йде на потреби фронту. І чим більше таких ударів, тим менше буде можливості для ворога поповнювати, значить, свої механізовані колони, механізовані частини паливом і відповідно воювати, ефективно воювати на фронті. Пане Денисе, а от долітає до, ну то все, добре, може не так далеко, долітає до Услуга, дуже далеко, долітає вже більше, ніж на 1000 кілометрів все. А що роблять їхні засоби РЕП? Чому так відбувається, що вони збивають або вже на самому підльоті, або де їхні системи ППО? Ну, що відбувається? І чи будуть вони відтак, як ви думаєте, в перспективі відтягувати щось з фронту, або з прикордонних територій? Їм же там Білгородщину, Брянщину не жалко, можна поставити тільки в Санкт-Петербурзі і в Москві все. Тобто, яка, чи можемо прогнозувати їхню поведінку в системі захисту від усвідомлення нової реальності? Ну, зараз дуже Москва вимагає підсилення систем ППО на столицю Російської Федерації, оскільки в Москві живуть та працюють важливі люди, і вони б не хотіли би чути себе над головою зеренчання цих мопедних моторчиків. А що? Тому вони хочуть, щоб ППО на столиці Російської Федерації було підсилено. Так само вимагає цього підсилення і Крим окупований, який дуже часто піддається ударам, і тому там теж з цього приводу серед колаборантів та гаулянтів Криму є велика тривога. Загалом ППО Російської Федерації носить очаговий характер, тобто контролюються лише ті райони, які Російська Федерація до цього часу вважала або недосяжними, або ті райони, які, значить, Російська Федерація для себе вважає можливими, для того, щоб контролювати над ним небо. А повністю територію Російської Федерації перекрити протиповітряною парасолю неможливо. Ну, ми чудово розуміємо, що неможливо територію України, тим паче, коли ми кажемо про територію Російської Федерації, це ще менш можливо. Тому вони концентрують засоби ППО на тих напрямках і над тими об'єктами, які вони вважають важливими. Якщо ми кажемо про Услугу, то, очевидно, вони просто не очікували, що удар може бути завданий саме з півдня. Тобто вони там очікували десь, може, з боку НАТО, там, з Заходу, але з півдня вони не очікували, тому вони його і пропустили. Стосовно ТОПСЕ, так само ТОПСЕ вони, очевидно, розраховували, що це може бути ціллю. Чим більше таких цілей, тим їм треба буде більше звертати на це увагу. Засоби ППО – це така штука, що їх ніколи не буває достатньо. Тому вони ще будуть сточувати, ще будуть робити тоншим свою протиповітряну парасольку. І тому це так само все це нам на руку. Значить, ТОПСЕ вкотре підтверджує і ваші розмірковування, аналіз, і заяви Миколи Лещука, командувача повітряних сил, що будемо бити там, де ворог і не очікує. Будемо бити. Наскільки нам допомогли у цьому Тауруси? А Велика Британія, в свою чергу, хоче допомогти Олафу Шольцу і каже, окей, якщо ви там щось турбуєтесь, непокоїтеся, внутрішньополітична теж ситуація в Німеччині, давайте ми купимо Таурус, а самі будемо давати шторм Шедоус. Наскільки це прийнятна не те, що навіть для Німеччини пропозиція, а для нас, чи може більша кількість Storm Shadows і ще й може в комплектації і комплексі з більшою кількістю скальпів, які обіцяє Макрон, який скоро до нас приїде, може і Шольца привезе, ось стати заміною Таурусів? Вони ж б'ють на більшу відстань, чи я помиляюся? Ну, відповіло на своє ж запитання, тобто Тауруси б'ють на більшу відстань.
І тому ясна річ, в цьому питанні Таурус краще. Ну, але чим більше ракет, тим краще. Це перше питання. І другий аспект, чи, до речі, чи нарешті буде дозвіл щодо надання ударів по території Російської Федерації безпосередньо. Тому що ми знаємо, що є така негласна умова, що нам наші партнери дають озброєння, але з умови, що ми не будемо бити цим озброєнням по території Російської Федерації. Ну, 300 кілометрів Storm Shadow і Scalp – це невелика місто, ну, але, в принципі, в певному радіусі можна знайти цілі і на території Російської Федерації в радіусі цих дій, радіусі цих 300 кілометрів. Можна. Думаю, що теж будемо шукати. Пане Денисе, а коли ми говоримо про це зняття заборони бити по воєнних об'єктах на території країни-агресорки, як ви думаєте, що все-таки стримує від того, аби вона була розблокована, і що може зарадити в цьому? Які фактори? Це абсолютно політична історія. Тобто ми знаємо, що наші партнери боялися ескалації, і тому вони не хотіли, щоб ми били їхніми ракетами по території Російської Федерації. Ну, можливо, зараз будуть зміни. З огляду на те, що Європа потроху прокидається, вони починають усвідомлювати небезпеку, яка йде від Російської Федерації, ну, можливо, ця політична парадигма буде змінена. Пане Денисе, і в загальному, бо час ефірний, на жаль, трохи нас змушує загально коментувати, але все, дякуємо, зрозуміло, з ваших коментарів. Повідомляють наші бійці, зокрема офіцер Збройних сил України, представник Легіону Свободи Максим Морозов, що Збройні сили Російської Федерації готуються до нового витка битви за Авдіївку, 40 тисяч резервістів підтягнули. Чи бачите ви, що зараз знову відбувається, чи то триває, напевно, да, інтенсифікація по лінії українського фронту, і в яких місцях росіяни можуть піти в отакі нові хвилі, кого там задіювати зараз? Що їм треба показати? Ну, нових напрямків, про які там, значить, були прогнози, на Харків, там, Чернігівського, це таке інше. Ну, нових напрямків, очевидно, не буде. Будуть старі напрямки, які вони зараз вже атакують. Це Авдіївка, передусім, це, можливо, Південь, Запорізький напрямок, де ми там намагалися і намагаються відновити свої позиції. Це, безумовно, від Мар'їнки, там вони будуть пробувати наступати або в бік Курахово, або в бік Вугледару. Це, безумовно, Лимано-Куп'янський напрямок і це Бахмутський напрямок. Там вони будуть концентрувати свої зусилля. Очевидно, Авдіївка буде в центрі уваги, оскільки якраз минуло новорічні свята. Очевидно, вони там піднакопились і будуть намагатися далі тиснути от на цих ділянках фронту, які є зазначив. Ну, на Авдіївку там найбільшу увагу, оскільки це політична мета – оточити Авдіївку, отримати перемогу для того, щоб Путіну було що показати перед виборами президента Російської Федерації. Да, те, що показувати нічого, то їх це не зупиняє, очевидно. Ну, терористи політичні і військові. Дякую вам дуже, пане Денисе, за цей аналіз. Дякую, що знаходите час. До наступних зустрічей. Денис Попович, військовий оглядач, був разом зі мною, як завжди, конструктивно, зрозуміло і ясно, на різну тематику. Дякуємо і завжди раді разом з нашими глядачами його бачити. Водяний хорор у Криму має закінчитися сьогодні, напевно, але це не точно і не всюди. А не точно і не всюди, та тому що обіцяють це місцеві прокремлівські гауляйтери. А ціну їхнім обіцянкам, як ми з вами знаємо, бачимо, чудово ми всі усвідомлюємо. Миються в тазиках і забирають сніг на вулицях. В Криму вже не перший день після снігопаду, треба ж зима. Але для окупантів зима завжди шкода лише наших проукраїнськи налаштованих мешканців дуже, що вони живуть в цих умовах. А от окупантів не шкода, бо не треба було займатися тим, аби перетворювати Крим в свою воєнну базу, суто розташовуючи там і збагачуючи більше 300 військових об'єктів, все відтягуючи всі комунікації на забезпечення роботи РЕБів, ППО і не лише, то тоді б і не було ось таких проблем. Про українських мешканців, ще раз нагадаю, шкода, що вони живуть в таких умовах, а окупантам це, може, ще дасть один поштовх зрозуміти, щоб вони забиралися своїми манатками, збирали всі свої 800 тисяч чи мільйон навезених росіян і туди йшли, де їхнє місце, я б сказала, на територію Російської Федерації. Значить, в Криму після снігопаду в кранах вже 4 доби немає води. В тимчасово окупованому Криму нова комунальна катастрофа вже далеко не перша. Після сильного снігопаду ще 19 січня повиходили річки з берегів, водосховища переповнені, гідровузли вийшли з ладу, брудна вода опинилася в трубах.
найгірша ситуація в Севастополі. Там навіть оголосили кілька днів вихідними, діти не ходять до шкіл. Сьогодні, в четвер, 25 січня, окупаційна влада клялась, обіцяла, і всі ми розуміємо, чого це варте, і виїденого яйця, ні, що все відновиться. Звісно, в усьому звинувачують природу, тому що природні явища, сніг, вони завжди для таких, як окупанти, приходять неочікувано. І вийшли, але не тільки природа, звісно, в цьому винна, тому що не забезпечують нормальну роботу, нормальне життя цивільного населення російські окупанти в Криму. Їм не до того. Вони займаються переслідуваннями, репресіями, пошуками проукраїнськи налаштованих мешканців, а їх все більше. Це вже хто кого знайде, питання, не шановні окупанти. А от, і вони займаються не тим. Вони роблять лише те, що перетворювали Крим на воєнний об'єкт, а людей наших переслідували. От воно ламається. Насосні станції виходять з ладу, нічого не працює. А вони кажуть, багато снігу, багато води. А нібито через небувалі опади все це відбувається, і в результаті сховища переповнюються водою, вода настільки засмічена, що вони не можуть фільтрувати, тож вони зупинили роботу гідровузлів. Території біля водосховища та річки затоплено, люди фактично як відрізані від суші. Вода позаливала дороги, ось так живуть. Бо протягом 10 років окупанти не робили капітальних ремонтів водопроводів, не робили ремонтів очисних споруд, насосних станцій тощо, ну нічого. І в результаті ось цей сніг, що несподівано, да, дійсно випав взимку, став причиною таких катаклізмів. Севастопольці розповідають і демонструють, що миються в тазиках, стоять у чергах до водовозів та збирають сніг на вулиці, який топлять у відрах і використовують в побуті. Ось так. Обіцяв Михайло Розважаєв, представник окупаційної влади Криму, поставлений Путіним, повернути воду ввечері 20 січня. Але побачити воду, відчути її, зрозуміти, що вона є, так і не вдалося мешканцям Севастополя. В магазинах всі запаси води розкуплені, люди сидять без води та світла ще подекуди, тому що в деяких районах позатоплювали електропідстанцію. Обурені люди не лише тим, що змушені жити без води, а скаржаться, що коли в квартиру на годину-півтори подають воду, то з кранів насправді йде брудна жижа. Лікарні, очевидно, теж погано. Ось так. Ось так російські окупанти забезпечують красу руського міра всюди, де вони приходять. Ахтем Чигоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, зараз долучається до нашого ефіру, за що ми дуже йому вдячні. Пане Ахтеме, рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Які тенденції діяльності і життєдіяльності роботи окупаційної влади в Криму за 10 років демонструє той колапс комунальний, який відбувається в Севастополі і не тільки з водою? Наскільки це показує, що росіянам Крим, наш Крим, потрібен був лише для того, аби зробити з нього воєнну базу, воєнний плацдарм і далі реалізовувати імперські амбіції Путіна? Взагалі, коли почалася окупація, скажімо так, прихильників руського мира було відчуття по телевізору, да, вони дивилися Москву, Пітер там, і вважали, що от така картинка прийде і до їх домівок. Але з першого дня взагалі було зрозуміло, що їх не цікавить ця історія. І коли ми їм розповідали, що обличчя Росії – це не картинка в телевізорі, вони не чули. Росія велика, Росія – наша родина, і більше нічого від них не було чутно. Потім вони дуже часто, скажімо так, згадували Україну, тому що, ну, звичайно, звісно, у росіян не було у влади цієї бандитської Росії взагалі не було наміру щось робити для людей. Да? І сьогодні це відчуття вони вже не тільки на себе чують, але і їхніх дітей забирають, кидають як м'ясо. І основна ціль, взагалі смисл життя у них, щоб Росія пішла з Криму, але свою погану працю, роботу вони зробили, да? От, до 14-го року і в 14-му, скажімо, з їхнього мовчаливого согласия сталося все те, що сталося. А, ну, я взагалі не бачу сенсу, розумієте, щось таке розповідати, тому що коли ти знаєш, що поняття таке, як людяність, або щоб для цього бандитського режиму взагалі, щоб було
відчуття, що це от чоловік, людина, ну нема такого, да? Ніде, ніде нема, ні в Криму вони нам мстяться, а взагалі і по всій Росії. От це м'ясо, яке воно треба, щоб воно на них працювало, збагачувало і мовчки сиділо, да? А наш, з нашими, коли розмовляєш, у них на першому черги, на першій черги ці питання не стоять. На першій черги стоять питання, коли визволимо Крим, і вони побачать, ну, майбутнє для своїх дітей. Своє життя вони вже тільки в цьому бачать, тому що 10 років практично оцього терору, от того відсутності свободи і безпеки життя, да? От те, що показує смисл життя для любої нормальної людини, да? От цього немає. І тому взагалі нема сенсу казати про їх щось там гуманність або відповідальність за людей, за суспільство. Цього немає і не може бути у цих тварів. Так, тут просто навіть під сумнів це і не береться. Під сумнів зато доля залишків Чорноморського флоту Російської Федерації, напевно, в самому Кремлі давно вже взята, тому що сумніваються вони, що щось вдасться берегти. Але, тим не менше, пане Ахтеме, як повідомляють партизани руху Атеша, зафіксували прибуття великого десантного корабля до Севастополя в Гравську пристань. Корабель проєкту 775 прибув. Що відомо про дії російського окупаційного флоту, їхніх кораблів? Чи вони ще досі не розуміють, що прибувати небезпечно в акваторію нашого Чорного моря? Ну, будемо вважати, що ще один об'єкт для нас є, скажімо, цілею. Да? Але те, що ми зараз... От в Крим все вже не існує в їхній черепної коробки, як територія... безпеки. І те, що ми зараз от продемонстрували в Краснодарському краї, да, особливо в таких регіонах, як Сочі, Туапсе, я сам там багато разів бував, і деякі ще місця на цій території, це правильно, нам треба створити і там такий режим небезпеки. І тоді буде, скажімо, така не надія, а сенс в тому, щоб розуміти, що росіяни, так звані, взагалі спільноти не хочуть називати, тоді вони більше будуть пілкуватись за свою дупу, ніж там те, що от їх там накачали, що там вони великі і так далі. А пане Ахтеме, коли ви говорите, і погоджуюся з вами, і очевидно, що буде їм ще гірше, що вони усвідомлюють, безпеки немає в жодному куточку кримського нашого півострова. Це, власне, анонсувала і наша розвідка, і не лише, що так воно і буде, ось так воно і стається. Як ми бачимо зараз їхні дії у зв'язку з тим, і чи можемо спрогнозувати, що будуть вони робити, чи до останнього намагатися закрити ще системами ППО якось, хоча бачимо, що діряви не вдається, чи речі будуть збирати і тікати, в чому сумніваюсь насправді, не треба їх недооцінювати. Моя думка така, вона спирається на багаторіччя такого знання дій цієї банди. Я думаю, що Крим вони отримувати і самі розуміють, вже не зможуть, тому що сенс Криму був – це напад на Україну і дестабілізація Чорноморського регіону. Да? І зараз це не, вони не спроможні це зробити. І основний удар буде, тобто вся увага у них буде на нашому Донецькому, Луганському, от на сході, от на цих напрямках, тому що там є можливість сухопутно, да, діяти. А Крим, він же
зараз як військова база, він не виправдовує свою ціль і тільки як транзитна територія для того, щоб напичкувати лівий берег Дніпра, да, от Херсонщина, от цю територію. А у нас, я так впевнений, що всі військові це розуміють, нам необхідно визволяти лівий берег, або ну, не буде Херсона. Да? Ми чуємо, що кожного дня там 100-150 обстрілів, і у нас страждає Одеса і Миколаїв. Тому тут не треба бути великим стратегом для того, щоб розуміти, що для нас пріоритет цей напрямок. І те, що каже президент, і те, що зараз міністр оборони в своєму інтерв'ю казав, я думаю, що це не стільки скажімо, стратегія тільки військова, а як практична, от необхідність для того, щоб створити на цьому напрямку небезпечність дати, да? І коли ти будеш, щоб цього досягти, це Чорне море, тобто те, що ми робимо, вже вони не можуть спиратись на Ахяр Севастополь як таку потужну, знаєте, символ, вони які накачували там сім, що це символ Чорноморського руського флота, його вже нема. І інше те, що транзит, як транзитна територія, вона теж не буде працювати, тому що ну, нема куди рухатись, да, далі. А те, що Крим вже для оцей росіян, скажімо так, вже не має такого символічного смислу того, що це все це такі от жемчужина, що це там Крим наш, от ми вже цього не чуємо. Тому я от думаю, що в цьому напрямку ми будемо рухатися. І однозначно це правильно. І в військовому, і в політичному, і наші західні партнери, будемо сподіватися, теж почують. Пане Хтемі, у нас хвилина. Як думаєте, тауруси будуть незабаром? Може, вам щось відомо так трішки? Якраз вони дозволять пришвидшити звільнення півострова від російських окупантів? Я і рік тому казав, і коли в Америці, з Америки повернувся після зустрічі з конгресменами і республіканцями, і демократами. Все буде. Питання в тому, що не треба на них ображатися, що вони міркують з точки зору, що хочуть знати наші плани і бачити дії. Те, що це не тільки наша війна, і вона дуже багато має сенсу в плані світової безпеки, це зрозуміло, але практичні речі вони хочуть від нас чути, але все буде. Це я не маю ніякого сумніву. Ми ще там рік тому дуже багато дискусій було по деяким видам зброї, і сьогодні ми ними користуємось. Так. І це буде. І все буде Україна. Я завжди схильна вам вірити, пане Ахтемик, і наші глядачі. Дякую вам дуже за ваші коментарі, дякую, що знайшли час, і за вашу роботу також до наближення цього «Все буде Україна». До наступних зустрічей. До побачення. Ахтем Чийгоз, член Меджлісу кримсько-татарського народу, також народний депутат України, був разом зі мною, друзі, а з ним і з вами ці три години всі ми були, і я, Ірина Узлова, дякую, що ви теж долучалися, дякую за ваші донати, вже збільшилася сума зібрана нами 53% із 900 тисяч, дуже дякую вам, що ви завжди слухаєте, долучаєтеся, в тому ж темпі і працюємо, щоб все було, а в наших прикордонників була вантажівка з краном Volmo FM330 для рембату прикордонників. Ми побачимося з вами з 9 ранку в суботу на цьому ж місці. Приходьте на Ютуб, багато інтерв'ю, програм «Все готуємо». Ефір 24-го, звісно, триватиме і продовжить його буквально за кілька мінтевостей. Анастасія Норіцина, приходьте і ви.